Добрий день усім присутнім в презалі, а також усім тим, хто дивиться та слухає нас онлайн. В українському кризовому медіа-центрі розпочинається прес-конференція з нагоди презентації буклета родинам, які переживають втрату військового. Передаю слово модераторці заходу пані Наталії Умеренковій, директорці громадської організації «Громадський рух «Жіноча сила України», керівниці служби психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців, психологині, кандидатці психологічних наук. Дякую. І я пропоную розпочати цей захід хвилиною мовчання на вшанування полеглих за свободу України воїнів. Дякую. Вітаю усіх присутніх, хто сьогодні з нами тут в медіа-центрі і хто дивиться нас онлайн. Сьогоднішня подія присвячена допомозі родинам полеглих захисників. І усі присутні тут представники державних організацій, силових структур, громадських організацій працюють на те, щоб ця допомога була належною і доступною. І сьогодні будемо говорити про те, яку допомогу, в який спосіб можна отримати, і в який момент родина захисника може звернутися за цією допомогою за місцем проживання або там, де вона може це зробити. І сьогодні я хочу представити учасників нашої розмови. Сергій Кучеренко, заступник директора департаменту, начальник відділу соціальної політики департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України. Пане Сергію, вітаємо. Також з нами Ярослав Калініченко, заступник начальника управління соціальної роботи з персоналом головного управління Генерального штабу Збройних сил України, полковник. Пане Ярославе. З нами онлайн сьогодні Олександр Курій, заступник директора департаменту, начальник відділу з питань соціальної підтримки Міністерства у справах ветеранів України. Вітаємо, пане Олександре. Вітаю. Володимир Хаджинов, державний експерт експертної групи з питань підтримки вразливих верств населення Директорату розвитку соціальних послуг Міністерства соціальної політики України. Пане Володимире, вітаю. Оксана Коляда, голова правління громадської організації «Простір можливостей», координаторка коаліції ветеранських просторів. Пані Оксано, вітаю. І почнемо нашу розмову. Ми не можемо прибрати біль втрати, який проживають родини військових, але ми можемо зменшити емоційне навантаження, яке вони можуть мати, коли проходять через бюрократичні питання, і можемо це зробити разом з підтримкою на цьому шляху. І для того, щоб допомогти родинам впоратися з цим викликом, ми разом з партнерами розробили такий буклет, який є навігатором, є інструкцією. Називається він «Родинам, які переживають втрату військового». І цей буклет, він містить в собі послідовність кроків, які один за одним в бюрократичному процесі може зробити член сім'ї загиблого військового для того, щоб отримати соціальні гарантії і пільги від держави, ті, які він має право отримати. І, власне, я хочу сказати кілька слів про те, як виникла ідея зробити цю навігацію саме в такий спосіб. З 22-го року в нашій організації працює платформа допомоги військовим і їхнім рідним, служба психосоціальної підтримки сімей захисників, підтримка NUA. І ми надаємо консультації як в телефонному режимі, так і через групи підтримки чи онлайн-сесії. І за цей період ми мали змогу, власне, побачити ті точки напруги, які є, коли звертаються родини полеглих захисників. І, власне, мабуть, найбільш запам'яталось мені звернення, коли дружина загиблого воїна звернулася з таким питанням, а які мені кроки далі робити? Да? Тобто, що я можу зробити? Ну, перше питання, яке ми ставимо, чи ви зверталися в ТЦК? Вона каже, так, я зверталася, але я зараз нічого не можу зрозуміти, що я там почула, хоч мені і розповідали.
Да, тобто в мене таке враження, що я нічого не розумію, що далі. Ну, природньо, що вона в цей момент плаче, в словах чується відчай. І це мене наштовхнуло на думку про те, що дійсно, коли ти не знаєш, що робити, це додає страху, додає відчаю, додає агресії, зрештою, до всього, з чим ти стикаєшся. І як психологи ми знаємо, що коли людина переживає втрату, вона перебуває в емоційній напрузі. І тут страждають когнітивні функції, тут страждає увага. І тому, власне, ця інструкція, яку ми зробили, да, вона виглядає таким чином, що є кроки, які є як нагадування, які треба зробити, і кожен крок можна відмітити. Що зробити, що зроблено, і що треба зробити далі. І, власне, цей буклет буде поширено, посилання на нього буде поширено в... під відеотрансляцією, і буде поширена друкована версія в ТЦК та СП. Ми будемо електронну версію також поширювати на сторінці громадської організації «Громадський рух жіночі сили України» в Фейсбуці, в Інстаграмі. І друковані версії також плануємо поширити і в структурні підрозділи соціального захисту, адже допомагають родинам на різних ланках. І ця допомога може бути ще кращою просто завдяки тому, що цей інструмент може бути в поміч тим, хто вже допомагає. І, власне, якщо йти далі, то хочеться сказати, да, про те, що ця робота стала можливою завдяки якраз партнерській взаємодії, тому що всі, хто сьогодні тут присутні, були долучені до розробки. І друг безпосередньо, він став можливий завдяки підтримці Фонду відродження, який дає можливість підтримувати родини загиблих захисників, взагалі підтримує родини військових і самих військових і ветеранів. І першим кроком, з яким стикається родина загиблого, та є відвідування ТЦК. Ми будемо говорити більше про Збройні Сили України сьогодні, тому що тут йде контакт з ТЦК через військову, з військовою частиною через ТЦК. В інших силових структурах цей маршрут дещо інакший, але загальні соціальні гарантії, вони однакові для всіх силових структур державні. І от, мабуть, першим кроком, Ярославе Вікторовичу, хочеться дати вам слово, да, тому що якраз йде крок, коли йде взаємодія членів сімей з ТЦК, йде взаємодія з військовою частиною. Як це відбувається, коли це може відбуватися, да, чи може бути дійсно цей інструмент тут як в поміч, як цей навігатор, да? Будь ласка. Дякую. Насправді, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки якраз є завжди для і вхідною точкою для будь-якого військовослужбовця, який приходить на військову службу, який її залишає і стаючи на облік. А також це якраз ота найперша точка дотику для членів сімей військовослужбовців, в тому числі для родин загиблих військовослужбовців, родин, які переживають втрату, якраз той територіальний центр комплектування і соціальної підтримки найближчий до їх місця проживання, це якраз ота точка дотику до війська. Звичайно, коли людина отримує сповіщення про і сумну новину, вона знаходиться не в тому стані, щоб свідомо і чітко усвідомлювати, що вона має зробити, які перші кроки, що вона наступне має зробити. Якраз от і ця функція соціальної підтримки територіальних центрів, вона якраз в цьому має спрацьовувати якнайефективніше. Звичайно, коли людину сповіщують, вона ще не усвідомлює багато чого, і вона і не готова до певних дій конструктивних, що стосується питань реалізації соціальних гарантій та інших компенсацій від держави, тому що ми розуміємо, ми не можемо компенсувати ту безповоротну втрату, але ми можемо хоча б компенсувати певні моменти, які держава забезпечує для таких сімей. Відповідно, людина, коли вже після повідомлення буде готова для того, щоб звернутися за певними своїми гарантіями за їх реалізацію, вона йде в територіальний центр комплектування. Якраз оце дуже добре, коли є моменти чіткого реагування ТЦК на прохання таких сімей. Зокрема, коли є можливість людині не просто на словах розказати, а щось дати те, що в неї залишиться, тим більше пам'ятку, яку ми раз розробили, вона передбачена саме для роботи із самого члена сім'ї, який може собі поміточки якісь ставити, якісь нагадування. Тобто він буде розуміти, що ця пам'ятка йому потрібна, і тим більше там є певні корисні посилання, вона може робити певний алгоритм дій, який потрібен для члена сім'ї. Відповідно, і
представникам територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, звичайно, вона буде дуже помічною, тому що одне діло, коли людині пояснюєш про його всі права і гарантії, що і так робиться силами соціальної роботи в територіальних центрах. Крім того, безпосередньо можна давати такі корисні пам'ятки, такі матеріали, які залишаться у членів сімей, і вони будуть їм нагадуваннями на певний час, поки вони повністю виконають всі ті кроки і, відповідно, отримують всю необхідну допомогу та компенсацію. Відповідно, ми вважаємо, що це такі матеріали є дуже корисними, їх має бути достатньо для того, щоб вистачило якраз покрити ту потребу в них і для всіх, хто звертається. Так що я дуже дякую всім, хто долучився до розробки цієї пам'ятки, і, відповідно, сподіваюся, що вона буде в нагоді для тих, хто її потребує. Дякую. Дякую вам. Отже, маршрут, як ми бачимо, йде першим кроком, іде звернення в районний територіальний центр комплектування соціальної підтримки, бувша назва військкомати, бо часто треба ще нагадувати, що це якраз саме та структура, куди варто звернутися. Людина пише заяву на виплати грошового забезпечення, додає копії, да, тобто грошового забезпечення, яке виплачується за поточний місяць, в якому військовий загинув, незалежно від дати, яка зазначається в свідоцтві. І термін виплати здійснюється відповідно до графіку виплату, який є у військовій частині. І таким чином вже далі ТЦК ТСП подає документи на військову, подає запит на військову частину за документами, які потрібні для подальших оформлені на одноразову грошову допомогу або на інші види уже соціальних гарантій. Да? Тобто в нас в пам'яті це крок 4, який звучить як витяг з наказу про виключення військового списків особового складу, витяг про склад сім'ї загиблого, грошовий атестат, довідка про участь в бойових діях, довідка про грошове забезпечення. І тоді, коли ці документи вже надходять, представник ТЦК ТСП контактує з членом сім'ї і говорить, що далі йде процес оформлення документів на одноразову грошову допомогу. І тут це вже якраз максимально включається така вже функція Міністерства оборони та от Поланці, тому що далі йде процес оформлення одноразової грошової допомоги. І тут я хочу звернутися, Сергію Анатолійовичу, до вас про те, коли варто очікувати виплати, від чого вони залежать, да? Тобто, чи є потреба, ну, чи залежить в часі, да, від того, чи всі члени сім'ї подали документи, як це відбувається. Тоді, будь ласка, кілька слів про це. Дякую, пані Наталі. Шановні колеги, я трошки зайду ближче до цієї теми і ширше розгляну її. По-перше, забезпечення соціальних гарантій членів сімей загиблих захисників, захисниць України є одним із пріоритетним напрямком діяльності Міністерства оборони України. І щодо виплати одноразової грошової допомоги, перед цим я розкажу, як має здійснюватися розрахунок у військовій частині і членами сім'ї загиблого військовослужбовця. Так, дійсно, потрібно виплатити грошове забезпечення, перш за все. Потім ми виплачуємо усі компенсаційні суми за всі дні невикористаних відпусток, які могли накопичитися за період проходження військової служби, виплату на оздоровлення, яке мав військовослужбовець за життя, виплату для вирішення соціально-побутових питань. От ці, перш за все, такі виплати здійснюються. Потім порушується питання щодо призначення виплати одноразової грошової допомоги. Зазначене питання врегульовано законом України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей і двома постановами – 975 і 168 постанови, де визначено порядок призначення отримання і в одній, і в другій. Кожна постанова призначена для виплат при проходженні військової служби і при виконанні обов'язків військової служби під час захисту незалежності суверенітету територіальної цілісності України. Щодо виплати одноразової грошової допомоги. Перш за все, територіальний центр комплектування соціальної підтримки витребує із військової частини по нашим військовим каналам необхідні документи, які передбачені у відповідних постановах Кабінету міністрів України. Це виключення із списків особового складу, довідка про участь у відповідних подіях там тощо. Інша частина
цього процесу, це члени сімей загиблого нашого військовослужбовця, мають представити документи, перш за все, свідоцтво про смерть, документи, які підтверджують їхні родинні стосунки тощо. Тому члени сімей військовослужбовця, цього нашого загиблого військовослужбовця, мають самі предоставити ці всі документи. А от повідомлення, які документи мають бути, це наші представники ТЦК СП мають поінформувати цю сім'ю, які документи мають бути. З метою спрощення цієї процедури перед нами стояло саме таке завдання. Ми опрацювали питання щодо надання доступу нашим районним територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки до відповідних реєстрів, наприклад, до реєстру актів громадянського стану. Ми маємо право зайти в цей реєстр, побачити, хто є членами сім'ї цього військовослужбовця. Ми маємо поінформувати цих членів сім'ї про їхнє право на отримання одноразової грошової допомоги. От. І перш провести таку інформаційну кампанію, роз'яснити право, на підставі чого вони можуть реалізувати це право, і починається процес збору документів, оформлення їх до подання до Міністерства оборони України. Тобто, ще раз повторюю, дві частини. ТЦК працює із військовою частиною, члени сімей подають документи до районного територіального комплектування, самостійно документи, які необхідно для призначення. Потім йде обробка документів, перевіряються всі членів сім'ї, які там згоду даю на обробку інформацію. Наприклад, один із членів сім'ї може заявити, що я відмовляюся від своєї частини в інтересах дід за онучку, там, мати там на, для дитини. Це сім'я вирішує самостійно ці всі питання. На одного, за одного загиблого ми виплачуємо 15 мільйонів. І в цих рамках має бути проведений розподіл цих коштів між собою. Потім документи приходять на розгляд відповідної комісії Міністерства оборони України. Обробка документів здійснюється в департаменті нашого соціального забезпечення і в нашому головному управлінні, який є в нашому підрядкуванні. Кожний документ перевіряється, з'ясовуються всі необхідні підстави, опрацьовується протокол і виноситься на розгляд комісії. Після ухвалення відповідного рішення комісії приймається рішення щодо перерахування коштів через командування сухопутних військ. І вони доходять до територіальних центрів комплектування і потім потрапляють на рахункові рахунки відповідних членів сімей. Перша виплата здійснюється у розмірі 1/5 необхідної суми, і потім ще 40 платежів ми проводимо впродовж наступного періоду. Оце, що стосується одноразової грошової допомоги. Ми виконуємо ще інші завдання, пов'язані з забезпеченням соціальних гарантій членів сімей загиблих військовослужбовців, але ми вже в процесі нашої дискусії будемо до кожної з них підходити і конкретно розмовляти по ним. Дякую. Дякую вам. І я тут би, якщо можна, уточню питання. Да, тобто, чи залежить, якщо я вірно почула, да, зрозуміло, що отримає ТЦК, отримує документи від військової частини, члени сім'ї подають свої документи, і далі, тільки тоді, коли всі, хто має право, подали ці документи, да, або відмовили, зрозуміло, але тобто, коли вже укомплектований весь пакет документів, тільки тоді там обласний ТЦК подає на комісію Міністерства оборони, і тоді вже всі члени сімей, які мають право, отримують. Якщо одна людина подала, а інша не подала, то ми розуміємо, що ця людина буде чекати рівно стільки часу, скільки треба, щоб подали всі інші, плюс час на обробку документів, які буде в Міністерстві оборони. Наше завдання – поінформувати всіх членів цієї сім'ї про їхнє право на таку отримання одноразової грошової допомоги. Сім'я, члени сім'ї приймають рішення самостійно. Хто буде отримувати, хто не буде отримувати і так далі. Наше, ми маємо відібрати заяви в них про отримання цієї грошової допомоги і далі розпочати той процес, про який я сказав. Угу. Ну, тобто, часто я чого запитую, тому що часто ми отримуємо такі питання, да, коли один хтось з сім'ї подав, і він очікує, що ця виплата буде. Да, і виходить, дуже часто ми теж запитуємо, а інші, хто має право, подали пакети документів чи не подали? Він каже, я не знаю. Да, і тоді ми скеровуємо так само до ТЦК, щоб вони уточнили, чи всі подали вже документи, бо відлік фактично піде від того часу, коли буде весь пакет документів по родині. Ну, пане Наталі, я не буду коментувати про родинні стосунки, в кожній сім'ї все по-різному. Може знати мама, а не поінформувати свою невістку, наприклад, про ці всі документи. Це наша задача – поінформувати всіх членів, які претендують на отримання такої одноразової грошової допомоги. І потім йде пакет документів і приймається рішення стосовно одного загиблого військовослужбовця на відповідній комісії Міністерства оборони.
Ми з вами обговорювали, коли опрацьовували цей порадник, про те, що про часові рамки, які цей процес може відбуватися, він залежить від абсолютно різних причин. Той може подати, одна сім'я може подати за 1-2-3 дні там ці всі документи, які необхідні. Вони одна друга, інша сім'я може за місяць і більше збирати такі документи. Крім того, нам ще треба отримати документи від військової частини. У нас багато військових частин, які не мають пунктів постійної дислокації поза межами ведення бойових дій. І ця військова частина виконує завдання за призначенням, тут же треба видати ці всі документи і так далі. Але з цим завданням ми справляємося. Кадрові органи наші забезпечують документами, які необхідні для призначення цих одноразової цих грошової допомоги. Тут же ці ж документи будуть використані під час призначення пенсії в разі втрати годувальника, під час видачі посвідчень по відповідно до закону про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів сімей і відповідне посвідчення відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Тобто ці довідки, які ми отримуємо військові частини, будуть ще грати роль під час вирішення інших питань. Дуже вам дякую за таку ґрунтовну відповідь, тому що дійсно питання є, і здається, що інформації багато, але от детально, так, щоб зрозуміти, що за чим, дуже, скажімо так, треба дуже-дуже постаратися, щоб пошукати і знайти цю інформацію. Тому вірю в те, що сьогодні те, що тут сьогодні може прозвучати, воно буде в поміч тим, хто і консультує насправді так родини, які мають такі виклики, з якими вони зіштовхуються у зв'язку з загибеллю рідної людини. І ще одним міністерством, яке опікується родинами загиблих захисників, є Міністерство ветеранів. Я тут хочу запросити до слова пана Олександра, якщо є в нас технічна так, можливість. Угу, так. І, добре, да. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, да, в який момент вступає в опіку, да, в підтримку родинам полеглих захисників Міністерство ветеранів? Де і яку підтримку можуть отримати ці родини? Да, до кого вони звертаються і за чим вони можуть звернутися? Да, якщо ось тут ми розуміємо, де відповідальність Міністерства оборони, ТЦК та СП, військової частини, да, в який момент можуть звернутися за підтримкою родини до структурних підрозділів Міністерства ветеранів. Будь ласка, вам слово. Дякую. Ну, на жаль, ми поки що в процесі створення структурних підрозділів з питань ветеранської політики. І поки в основному всі питання, які стосуються соціального захисту, вони здійснюються через органи соцзахисту населення на рівні району. Стосовно допомог, у нас, в принципі, також є спора виплата одноразової грошової допомоги за загиблого, як сказав Сергій Анатолійович. Тільки в нас, на жаль, сума виплати, можна сказати, 4, навіть, ну, не станом на сьогодні, це 2 з хвостиком мільйона гривень. Перелік документів, які необхідні для цієї виплати, він, в принципі, дуже компактний, маленький. Це наявність так званого сірого посвідчення з написом «член сім'ї загиблого захисника» і ряд документів, які підтверджують ступінь родинного зв'язку. Тобто для батьків це відповідне свідоцтво про народження загиблого, дружини – це шлюб, свідоцтво про шлюб, для дітей – це відповідне свідоцтво про народження, де вказано, що загиблий є батьком. Це весь перелік документів, який необхідно. Минулого року ми трішки спростили процедуру подачі цих документів, бо до цього часу всі документи надсилались, ну, вони надсилаються виключно до нас, тому що у нас є міжвідомча комісія, яка розглядає ці заяви з відповідними документами, приймає рішення про призначення або відмову у призначенні цієї грошової допомоги. І то до 23-го року такі документи надсилалися заявниками виключно самостійно. Наразі вони можуть це зробити через ЦНАП. В ЦНАПах ми також працюємо над тим, щоб покрити, скажімо так, через мережу ЦНАПу так званим єдиним вікном, де можна, це єдина точка входу для отримання відповідної інформації про ті чи інші гарантії, які передбачені. Зокрема, передбачена можливість подавати документи саме через ЦНАП, який потім надсилає їх уже нам, і ми їх розглядаємо, відповідно приймаємо рішення.
Механізм і процедура більш-менш схожа, як і в Міноборони, це перелік документів розглядається, плюс ми відповідно робимо запити до того Міноборони, щоб уточнити, чи така сім'я не отримала у них таку грошову допомогу, оскільки закон передбачає, що лише от за вибором по одному закону така грошова допомога виплачується. Ну, якщо вести мову до широкомасштабного вторгнення, то в принципі розміри її були однакові, як у нас, так і в Міноборони, тому тут скоріше було питання відмов, пов'язане з відсутністю встановленого статусу, тому що у нас це якраз одна з, навіть не одна головна умова, наявність статусу, а потім можна подавати документи. То зараз, звичайно, акцент більше змістився до Міністерства оборони, оскільки сім'ї все-таки бажають більше, щоб отримати, їм виплатили 15 мільйонів, а не 2. Ну, от така ситуація. Угу. Дуже вам дякую. І якщо дивитися на наш такий буклет-навігатор, да, то в нас є крок 7, де потрібно звернутися до відповідного структурного підрозділу, як ви вже сказали, органів соціального захисту населення, або, да, якщо вже будуть сформовані, до місцевого структурного підрозділу з питань ветеранської політики за місцем реєстрації, для оформлення статусу члена сім'ї загиблого, так, який якраз визначається відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Тобто пільги і гарантії за цим законом – це вочини Міністерства ветеранів. Якщо якісь питання там виникають, то перш за все звертатися за місцем, куди подаються документи, а якщо якісь питання додаткові, які не спірні і не можуть вирішуватись, то куди? До нас, звичайно, тому що рядом постанов передбачено, що цей статус надається саме органам соцзахисту. Недавніми змінами ми зробили таку узагальнену назву, це структурний підрозділ, на який покладено функції з реалізації ветеранської політики. Оскільки, на жаль, ще не всі регіони утворили структурні підрозділи з питань ветеранської політики, тому зазвичай це ті ж самі управління соцзахисту, у яких чітко прописана функція ветеранської політики, то вони далі продовжують виконувати ці функції, зокрема в частині ветеранів та членів їх сімей. Тому такими органами приймається відповідне рішення про надання статусу у разі, якщо є якісь питання, які, ну, з якими особа не погоджується, наприклад, вони вважають, що управління там безпідставно відмовляє або зовсім по іншому пункту статті встановлено статус, то, звичайно, кінцевою точкою, до якої вони можуть оскаржити це рішення, звичайно, є Міністерство у справах ветеранів. Ми відносно недавно навіть собі прописали положення про міністерство функцію, яка дозволяє нам за скаргами громадян проводити відповідні перевірки. І в разі, якщо, скажімо так, внизу такі органи при встановленні статусу не дотримались вимог закону, зокрема і в частині безпідставної відмови, то наше рішення якраз буде підставою для перегляду цього рішення і прийняття відповідно його на користь такої особи. Дякую вам за відповідь. І якраз в нашій державі є два типи посвідчень, які можуть отримати родини загиблих. Так? Тобто одне, як в народі говорять, сіре, тому що воно сірого кольору. Друге – чорне посвідчення, да, тому що воно чорного кольору, і воно визначає інший порядок пільг відповідно до закону про соціальний правовий захист військовослужбовців. Тобто це два різних посвідчення, які мають за одним посвідченням пільги і гарантії і за іншим пільги і гарантії. І в мене тоді якраз питання, можливо, Сергію Анатолійовичу, до вас, да, в чому різниця, тому що, і поправте мене, да, колеги, якщо я тут, можливо, не до кінця компетентна, що члени сім'ї мають право подати документи і на один тип посвідчення, і на другий тип посвідчення. Просто вони подаються в різних інстанціях. На статус подається в управліннях соціального захисту в структурних підрозділах, а посвідчення, яке чорного кольору, да, тобто воно подається, документи на нього подаються в ТЦК та СП. Тому, Сергій Анатолійович, можливо, ви скажете, в чому відмінність і як це зараз виглядає?
Давайте почнемо з того, що питання взагалі системи соціального захисту цієї категорії. Базовий закон у цій сфері – це про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Як Олександр Олександрович розповів, що видається сіре посвідчення члена сім'ї загиблого захисника, захисниці України, районному управлінню соціального захисту населення і внесені зміни нашими колегами відповідно уповноваженим структурним підрозділом. Сіре, чорне посвідчення видається відповідно до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Цей закон спрямований на те, щоб забезпечити соціальні гарантії членам сімей військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби. Початок військової служби і закінчення військової служби, і чи являється військовослужбовець в той чи інший період таким, що виконує обов'язки військової служби, врегульовані законом України про військовий обов'язок і військову службу. Тут треба розумітися на цих питаннях. Проходження військової служби від призову до звільнення, а в цей період може считатися військовослужбовець такий, що просто проходить військову службу, наприклад, перебуває в відпустці, і в цей же під час проходження військової служби він може вважатися таким, що виконує обов'язки військової служби. До 2015 року ніякої необхідності не було видавати чорне посвідчення саме для такої категорії осіб. Мова йде про пільги. Перелік пільг у законі про статус ветеранів війни надзвичайно такий, ну, обширний там і так далі, і так далі. І там і медицина, і квартирні питання, і все, і так далі. Але в цьому законі в 2015 році вилучили норму щодо пільгового проїзду у міському транспорті і міжміського сполучення транспорту. А в законі про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів сімей така норма є. Тому фактично чорне посвідчення грає одну роль для забезпечення права на пільговий проїзд. Все. 50% знижка плати за комунальні послуги, будь ласка, вона в законі, в статті 15 закону про статус ветеранів війни. І інший перелік пільг, він значно суттєвіший, ніж у нашому законі про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. От через те ми видаємо друге посвідчення. Зрозуміло. Дуже дякую, тому що, знову ж таки, да, інформації багато. Вона доступна в широкий загал, але нюанси, як ви зараз зазначили, да, вони грають важливу роль. Якщо ви дивитеся нас онлайн і у вас можуть виникати питання до учасників нашої розмови, їх можна ставити теж під відеотрансляцією. Наші модератори їх передадуть, і ми зможемо також надати відповіді наприкінці на ці питання. Якраз ми так плавно переходимо до органів соціального захисту, тому що родини полеглих, вони живуть серед нас, і вони живуть в громадах. І, власне, в громадах найближче до них знаходяться ці структурні підрозділи соціального захисту. Пане Володимире, яку допомогу можуть отримати родини в громадах? Чим може допомогти управління або не управління, або інший орган, який надає соціальну послугу, да, як підвідомче міністерство. Ми знаємо, я знаю про себе, буду казати, да, що можна йти в соцзахист, да, як кажуть в народі, да, можна йти в соцзахист з будь-яких питань, тебе там можуть проконсультувати, надати якусь відповідь, зорієнтувати і так далі. Але от як, куди йти насправді, да, з чим йти? Тому що з якимись питаннями, можливо, до ваших підрозділів, а з якимись, можливо, ні. Бо люди, коли прийдуть з не своїм питанням, вони будуть ображатися, що їм тут не допомогли. Та от, як це зараз працює? Так, соціальна підтримка – це, скажімо так, комплексне питання. І однією із складових соціальної підтримки є надання соціальних послуг. У нас на сьогодні в Україні є понад 1500 надавачів соціальних послуг. Це комунальні заклади наші, територіальний центр обслуговування населення, центр надання соцпослуг. Для того, щоб отримати ці соціальні послуги, необхідно звернутись або в центр надання адміністративних послуг, або до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем проживання, перебування. І наші фахівці центру надання соціальних послуг, ну, надавачів соцпослуг, вони, коли особа звертається, вони проводять оцінку потреб людини, сім'ї,
яка їм необхідна допомога, які соціальні послуги необхідні їм визначають, і потім надають ці соціальні послуги. На сьогодні у нас 37 соціальних послуг, 31 державний стандарт соціальної послуги, тому що послуги надаються відповідно до державних стандартів соціальних послуг. Тобто у нас розгалужована мережа надавачів соціальних послуг. Також є у нас надавачі соціальних послуг недержавного сектора, це благодійні громадські організації, які зараз ми виводимо, скажімо так, надання соціальних послуг на інший рівень із залученням недержавних надавачів соціальних послуг шляхом реалізації експериментальних проєктів. Вам відомо про це? Ви були учасниками такого експериментального проєкту, які спрямовані. Це два експериментальних проєкти. Перший – це супровід військовослужбовців та членів їхніх сімей в підрозділах Збройних сил України. Другий експериментальний проєкт – це запровадження нової комплексної послуги життєстійкості, які спрямовані на допомогу як військовослужбовцям по першому експериментальному проєкту, так і членам їх сімей вирішувати, коли військовослужбовець проходить військову службу, то йому допомогти вирішувати свої побутові питання, коли його сім'я, скажімо так, певний час залишається без чоловіка, дружини або сина, батька. Другий експериментальний проєкт з запровадженням комплексної послуги життєстійкості – це психосоціальна допомога особам, які постраждали внаслідок бойових дій, військової агресії проти України. Які послуги для сімей загиблих військовослужбовців надаються безкоштовно. Це прописано у нас в статті 28 Закону України про соціальні послуги. Вони мають право на отримання послуг безкоштовно. Для того, я вже казав, необхідно звернутися або в Центр надання адміністративних послуг, або до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем проживання. Дякую. Дякую вам. І, власне, одним із кроків, який є теж зараз в самій нашій інструкції, да, є крок, який стосується подачі документів на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, крок 8. Да, тобто, я так розумію, що якщо якась ситуація буде також незрозуміла, то крім того, що тут можна звернутися, да, тому що за цією пенсією звертаються з пакетом документів, за пакетом документів, да, в ТЦК та СП за місцем реєстрації, але потім ТЦК та СП передає ці документи на пенсійний фонд. Так. І якщо якісь вже питання виникають там незрозумілі, то і в органах соціального захисту можуть підказати, проконсультувати і в пенсійних структурах так само. Так. Вони проконсультують, якщо якісь там, ну, зазвичай документів вистачає, тому що родина подає до ТЦК та СП, ну, щоб ТЦК та СП підтвердив, що військовослужбовець загинув при тих чи інших обставин, і ТЦК ж передає потім документи в пенсійний фонд для нарахування такої пенсії. Але якщо, ну, там є певний час, тому що ми, як казали, що є певний час там довідок, підтвердження всіх, то зазвичай можна звернутися безпосередньо до пенсійного фонду і отримати, і оформити пенсію по втрати годувальника як цивільного. А потім уже, коли прийдуть ці підтверджуючі документи, то переоформити як загиблого військовослужбовця. Чесно скажу, не знала цієї інформації, що так можна. І це насправді дуже цінно. Я вдячна, що ви зараз озвучуєте цю інформацію, тому що це дуже часто, дійсно, поки йде розслідування, можуть тривати затримки з документами, і ця пенсія може бути дуже помічною для родини, да, яка може залишитися в якійсь ситуації взагалі без засобів до існування. Безмежно вдячна, колеги, за цю ґрунтовну розмову, що вона може бути такою, знаєте, дуже помічною для багатьох. І за цих два роки показали, насправді, наскільки важливою є підтримка взаємодії, співпраця між державними структурами і громадським сектором. Тому що кількість викликів колосальна з початком повномасштабної війни. Природно, що державні структури не встигають реагувати, тому що одночасно треба реагувати на все.
І тут підключається громадський сектор. І я тут хочу, пані Оксано, до вас, мабуть, апелювати, да, тут звернутися, надати слово. Як ви зараз бачите, да, от і роль громадського сектору? Я знаю, що простір можливостей, коаліція ветеранських просторів робить зараз велику таку потужну регіональну роботу на місцях, де може бути великою підтримка для родин. Розкажіть про це, поділіться, в яких моментах можуть звертатися до вас і в який спосіб. Дякую. Я, напевно, маю трошки перевагу відрефлексувати на те все, що я почула. Для мене, як для людини, яка є ветеранкою і займається ветеранськими справами достатньо давно, важливо зафіксувати той факт, що підтримка родини тієї, яка втратила захисника чи захисницю, не має завершитись на оцих бюрократичних штуках, оформлені посвідчення і виплаті допомоги. Тому додам до слів Міністерства у справах ветеранів, що родина загиблих є цільовою аудиторією Міністерства у справах ветеранів в усіх їхніх проявах і програмах. Не лише стосовно виплат, але і стосовно освіти, перекваліфікації, медичного забезпечення, психологічної допомоги, юридичного супроводу. Абсолютно. Важливим аспектом політики ветеранської є політика вшанування пам'яті. Так, зараз йде оновлення, модернізація, і це та першочергова потреба родин, які втратили, яка буде зберігатись упродовж всього життя. Тому це також важливо зафіксувати. Стосовно недержавного сектору активної включеності. Звісно, з 2014 року недержавний сектор, який починався з потужного волонтерського руху, еволюціонував до потужних сінктенків, так, аналітичних центрів і організацій, які працюють в підтримку уряду з різних напрямків і різних структурах. А допоможете мені переключити його? О, чудово. Дивіться, якщо говорити про простір можливостей, ви, до речі, можете знайти інформацію в буклеті про нас також, то ми досить активно працюємо з усіма структурами, які сьогодні присутні з нами на нашій зустрічі з Міністерством соціальної політики, Міністерством оборони і Генеральним штабом за різними напрямками. Тому що, окрім того, що з родиною, яка втратила, працюють як соціальна складова територіальних центрів комплектування, такі комунальні установи, заклади, всі, хто здійснюють соціальний захист, родини загиблих на своєму шляху стикаються з абсолютно різними фахівцями. Це і сімейні лікарі, які мають бути навчені. І далі, можливо, людина і родина шукає роботу, кар'єрні консультанти. І працівники соціальної сфери, фахівці соціальної роботи, які мають бути навчені особливостям комунікації родини, яка втратила. Представник Міністерства у справах ветеранів не згадав про те, що вже на виході постанова, яка врегулює функціонування фахівця супроводу ветерана і демобілізованих осіб. І це означає, що вони також будуть супроводжувати родини загиблих в громадах. І це така потужна підтримка. Всі ці люди мають володіти певними навичками комунікації з нашою цільовою аудиторією. Починаючи з розуміння того, що відбувається з психічним здоров'ям і фізичним здоров'ям людей, які зазнали втрати або пройшли бойові дії. А всього спектру законодавства, особливості роботи, до прикладу, тих, хто був в полоні, зазнав тортур, так, або родин, які втратили. А питання зниклих безвісті зараз дуже на часі, особливості роботи. Тобто величезна кількість знань, навичок, які потрібні фахівцям різних сфер. Дуже крутий спільний наш проєкт з Генеральним штабом Міністерством оборони стосовно трансформації соціальної складової ТЦК та СП. Саме ці люди працюють з родинами загиблих. Якщо говорити про нашу діяльність, у нас є потужна команда коаліції ветеранських просторів, яка охоплює 25 організацій і 26 за кордоном. Ми маємо цільову аудиторію
важко поранених військовослужбовців, які перебувають на лікуванні за кордоном, які потребують їхнього супроводу. Після демобілізації за станом здоров'я часто військові залишаються проживати за кордоном, і такі простори зараз формуються для того, щоб їх підтримувати, супроводжувати там їхні родини. Важливим для нас пріоритетом цього року став запуск мобільних груп для роботи, в тому числі з родинами, які втратили у віддалених населених пунктах. Дуже часто люди, які живуть в таких віддалених селах, не можуть доїхати до сервісів, які є принаймні на рівні районного центру. І ми зрозуміли, що цей сервіс має доїхати до них. Тому в 8 регіонах країни запущені такі мобільні групи, які виїжджають у складі соціального працівника, кейс-менеджера, юриста, психолога до родин і надають послуги на виїзді. Коли ми запустили такі робочі групи, ми зрозуміли, що як розказати про ці мобільні групи. І після того виникла ідея створення і запуску чат-боту. Ви його бачите зараз на екрані, можете считати QR-код. І це спростило нам роботу, тому що для людей це просто, деколи простіше написати в чат-бот і попросити допомогу, ніж шукати цю допомогу де-інде. І, до речі, ми тут ще ідентифікували і вирішили проблему. 25% тих, хто звернулися, були військовослужбовці, які попросили не вказувати свої персональні дані, а позивний, і таким чином вони отримують і психологічну, і юридичну допомогу. І от за результатами достатньо короткої роботи чат-боту ми вже здійснили 44 виїзди до людей. Ну і більшість це юридичні послуги, так, і от бачите, психологічна допомога 15% від всієї кількості звернень. В цьому буклеті є QR-код про цей чат-бот, куди можна звертатися. Це ціла система, яка кидає ваше звернення з будь-якого куточку, звідки ви нам напишете, саме в той ветеранський простір і в ту мобільну групу, звідки ви пишете. Відповідно, з вами зв'яжуться, до вас виїдуть за потреби або вирішать вашу проблему онлайн. Ну і громадський сектор, про те, що я казала, підхопив потребу державного сектору в навчанні фахівців. Ми зібрали 14 практиків, які з 2014 року працюють за різними напрямками. Від супроводу родин зниклих безвісти до розробки нормативно-правових актів, до прикладу, з психологічної допомоги. І вчимося багато чого від тих людей, які приїжджають з усіх куточків України. Наприклад, для Міністерства соціальної політики ми навчили більше 600 людей. Для Державної служби зайнятості ми навчили близько 700 людей. Да? І зараз ми з Мінсоцом продовжуємо цей проєкт. І в листі очікування 500 працівників соціальної сфери зі всіх куточків країни. А люди хочуть вчитися. І я вам хочу сказати на завершення, напевно, що наша спроможність в людях мене досі вражають в хорошому сенсі ті люди, які з 14-го року допомагають військовим, їхнім родинам і родинам, які втратили. Вони дуже фахові, вони зачасту потребують просто інформації, алгоритмів перенаправлення, розуміння, де знайти партнера, який надасть послугу, яку вони не можуть надати. Але ця спроможність є і потужна, їм просто треба дати додаткові знання, законектити їх в мережу, об'єднати їх в спільноту, спільно, не державного і державного секторів, і дати можливість їм спільно працювати. Дякую. Дякую вам. І я хочу тут також наголосити, що QR-код, про який говорила пані Оксана, є в буклеті. Так само тут є контакти інших громадських організацій, які працюють на допомогу родинам військових, ветеранів, самим військовим ветеранам, родинам загиблих, зниклих безвісти військовослужбовців. І це психологічна допомога, юридичні консультації, правова допомога, в тому числі з супроводом документів до суду, якщо потрібно. І от я хотіла, пані Оксано, уточнити, бо часто чуємо таке, да, а якщо от я напишу в той чат-бот, ну це ж я одна там людина в нашому селі, чи до мене хтось приїде. Як це працює? Да? На що може сподіватися людина, яка от звернеться десь в віддаленому населеному пункті? Да, тому що мало хто вірить, що заради нього хтось щось буде робити, да, якщо він один. Бо це дорого, да, гнати машину, фахівців і так далі. Як воно працює в такому випадку?
А дивіться, тут варто ще додати, окрім того, що тут присутній державний і недержавний сектор, у нас є приватний сектор. Бізнес зараз досить активно включився. І, до прикладу, одна з великих державних компаній нам закупила 8 автомобілів і забезпечує паливом всі команди, які працюють в якості мобільних груп. А перші дні, коли ми запустили чат-бот, нам написало 7 військовослужбовців, і коли до них передзвонили, вони сказали, а ми хотіли перевірити, чи правда нам передзвонять. Реально, і мене це так вразило, люди просто не вірять, що вони отримують зворотній зв'язок. Направду приїдуть, для початку передзвонять, з'ясують вашу потребу, якщо це можна дистанційно вирішити, вирішить, якщо ні, обов'язково приїдуть. Наші 5 мобільних груп, зараз їх уже 8, коли ми звітували перед отриманням наступних 3 перед нашим донором, приїхали 12 тисяч кілометрів. А найбільшу кількість до такого кілометражу намотала Миколаївська область. Нам досить багато постраждалих населених пунктів, віддалених, плюс Херсонщину вони ще захоплюють. Тому ми не обмежені ні в чому, ні в яких відстанях і всього решта. І більше того, якщо ми розуміємо, що якийсь регіон на кордоні іншої області, ми ж мережа, ми підхоплюємо іншу мобільну групу, вона виїжджає і надає допомогу. Тому тут, звісно, беззаперечно. Дякую за відповідь. І, власне, я зараз технічних питань я не бачу зараз, да, чи є в нас питання під відеотрансляцію. Да, якщо немає, або вони будуть, ми будемо на них відповідати в наших дописах на сторінці громадського руху «Жіночі сили України». Будемо також додатково комунікувати на цю тему. Будемо говорити про те, де можна отримати самі буклети, електронна версія на сайтах може бути на сторінці, де зручно. І друковану версію ми будемо наступного тижня вже намагатися передавати в ті місця, де вона може бути в поміч для допомоги родинам захисників. І, власне, мені сьогоднішня розмова про те, наскільки може бути допомога, да, от, особливо, пані Оксана, в кінці ваша репліка, да, що направду приїдуть, да, це про такий людиноцентричний підхід, коли ми розуміємо, що це наша спільна справа всіх, державних і недержавних організацій, спільна справа допомагати родинам, які втратили, спільна справа допомагати їм пройти і емоційні виклики, і соціальні виклики. І цей якраз буклет – це, з одного боку, інструмент, який може бути в поміч як комунікатор в якійсь мірі. А з іншого боку, це ще такий приклад співпраці. Та, от співпраці державних, недержавних структур навколо цього. Я дуже хочу подякувати всім партнерам, які долучилися до цієї роботи, своєю кваліфікацією, своїм досвідом. Ще раз хочу подякувати Фонду відродження, який дав можливість надрукувати, розробити, взагалі втілити цю ідею. І вірю в те, що в синергії далі ми можемо робити більше і більше підтримки. Дуже дякую всім за сьогоднішню зустріч і за цю ґрунтовну розмову.